Переважно такі симптоми, як депресія, тобто небажання чимось зайнятися, такі як тривога, безсоння, апатія. Анастасія Куц, лікарка-психолог, свої послуги надає у новоствореному центрі ментального здоров'я. Зараз війна, і ми знаходимося всі, абсолютно, можна так сказати, в якісь такі виснаження, якась така апатія і, знову ж таки, небажання чимось зайнятися, депресія, так? І, відповідно, я також знаходжусь в такому стані, відповідно, мені би хотілося комусь допомогти. Центр відкрили у межах всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як», яка реалізується за ініціативи першої леді Олени Зеленської. У центрі передусім обслуговуватимуть військових, їхні сім'ї, родини загиблих та переселенців. Проте послугу з підтримки ментального здоров'я може отримати кожен. Це новий формат, новий підхід, де ми вчимо людей піклуватися про своє ментальне здоров'я в трошки іншій площині. Зрозуміти, що це повсякденна потреба. Не коли вже і коли треба звертатися до психіатра, те, що в нас існує в нашій уяві. А ми переформатовуємо відношення своє до ментального здоров'я, і фактично це перша отака платформа, площина для того, щоб ми зрозуміли, що надати людям отакий сервіс. Центр розташований на базі Рівненського обласного центру психічного здоров'я населення. Фахівці центру готові надавати консультації усім, хто цього потребує. Він був створений з метою популяризації подолання стигми, саме звернення до психолога, саме про те, для того, щоб могли мешканці безкоштовно звернутися за наданням медичної допомоги в сфері ментального здоров'я, щоб їм можна було надати кваліфіковану медичну допомогу. І, відповідно, ще раз таки наголошу на тому, щоб не встидалися, не боялися самого звернення до даних лікарів. Крім того, діти віком від 14 років також можуть звертатися на консультацію у Центр ментального здоров'я самостійно, без супроводу батьків чи опікунів. Ілля Томашевський, новини Рівного.